Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Mercedes-Benz Sprinter L3H2 третього місяця 21-го року, перший облік третього місяця 21-го. Зараз автомобіль має пробіг 118 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 3 літри V6, 190 кінських сил, коробка передач семиступінчата, автоматична і задній привід. І по комплектації у нас два ключі Webasta, Full LED активні фари з автоматичним дальнім світлом. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультифункціональне кермо, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі. Велика мультимедіа, Bluetooth, Type-C, навігація, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, 7J-Tronic, режими їзди, також і допомога під час паркування, задня камера активна за різними опціями, оздоблення салону шкіра. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль все ж пригний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс, заміну наступного. Заміна передніх гальмівних дисків з колодками. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зароблений сертифікат, можливий розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий місто Київ, Петропавлівська, Борщагівка, вулиця Соборна 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Бойка 28, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна 51 500. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!